Замість СІЗО цілодомовий домашній арешт. Охоронцю Петра Демінського Андрію Борщу, який взяв на себе провину за смертельну ДТП, змінили міру запобіжного заходу. Відтак, сьогодні апеляційний суд зобов'язав його здати закордонний паспорт, не спілкуватися з потерпілими та свідками ДТП та обов'язково з'являтися на судові засідання. Адвокат Андрія Борща Владислав Матяшук наполягав, що його підзахисний не втікав з місця аварії та зараз має проблеми зі здоров'ям, тому і заслуговує на пом'якшення умов тримання. Нагадаю, 18 серпня поблизу села Ямельня кортеж президента футбольного клубу «Карпати» та власника медіахолдингу ЗІК Петра Демінського потрапив у ДТП. Тоді загинула 31-річна Наталія Тріла. Сам Демінський 22 серпня вилетів зі Львова до Швейцарії. Родичі загиблої кажуть, борщ взяв на себе вину за вчинок іншої людини. Тому за подачу неправдивих показів має сидіти у тюрмі. З тої інформації, яку ми маємо на сьогоднішній день, яку ми могли почути в судовому засіданні, можна стверджувати одне. Борщ до сих пір є підозрюваним. Особа повинна знаходитися цілодобово, якщо це цілодобовий домашній арешт, за конкретною адресою свого місця проживання. Йому буде встановлено електронний засіб контролю, так званий браслет. Якщо людина взяла на себе відповідальність за злочин, який скоїла інша людина, якщо вона свідчить і дає неправдиві покази, якщо вона прикриває злочин, то вона має бути позбавлена волі. Є свідки, які появляються нові, тобто вони дають свідчення. Я хочу правди і справедливості.